На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з мінометів обстріляли Троїцьке, Невельське, Піски та Авдіївку. Стрілецької зброї – Зайцеве, Піски та Новгородське. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів обстрілювали Водяне, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, Павлопіль та Широкине. По Широкиному та Водяному вогонь вели БМП противника. На Луганському напрямку окупанти з великокаліберних кулеметів обстрілювали Новозванівку. Загалом зафіксовано 26 обстрілів, втрат серед наших військових немає.